Здавалося, усе вирішено. Валентина вийшла заміж у 16, народила двох дітей. У 40 її сімейне життя закінчилося, чоловік знайшов іншу. Нічого доброго вона вже не чекала, поки не зустріла його. В'ячеслав у свої 32 був уже тричі розлученим і в кохання теж не вірив. Своє спільне щастя вони будували на нещасті. У новій сім'ї обоє знайшли справжній сенс життя. Діти вже дорослі й самостійні. Законний чоловік вдома не буває, весь час проводить з коханкою. Ще не стара, але вже зовсім самотня. Аби відчути себе потрібною, Валентина багато працювала, вела власний ресторанний бізнес, у вільний час підробляла брокером. Продати будь-яку неліквідну квартиру легко. Позвонила до мене брокер з Броварів. Каже: «Валюш, ти не могла би продати квартиру в Києві, а то я боюсь». І вона посадила мене в машину і привезла до Славіка. Не встигла жінка оглянути будинок В'ячеслава і скласти договір, як чоловік заявив. Незнайомка Валя неодмінно стане його дружиною. Я подумала, о, нахал який. Сказав: «В'ячеслав, ви ошибаєтеся». А він сказав: «Розведешся». З того і почався їхній роман. Неправильно і соромно, але ж так приємно. Знаєте, як казала, якщо це буде один день і мені буде добре, це добре. Неділя ще краще, місяць ще краще, а дай Бог, щоб це продлилося до кінця життя. В'ячеслав вже одразу зрозумів: Валя на все життя. У свої 32 він встиг тричі розлучитися і усіх жінок тепер бачив наскрізь. Та Валентина не була такою, як усі. Добра, мила, чесна, беззахисна. Півроку Слава вмовляв подати її на розлучення з невірним чоловіком і таки переконав. Їх усі називали божевільними, але їм було байдуже. Вони були разом і мріяли про одне – мати спільних дітей. Мужчина, проживши где-то до 32, до какого-то возраста определенного, не имея детей, начинает внутренне тянуться к детям. Когда родился Саша, допустим, для меня это было, я не знаю, космос. Первістка хлопчика Олександра Валентина народила 11 років тому, у 40. Щасливий батько В'ячеслав хотів іще дітей, та для Валі це вже було ризиковано. І тоді коханий чоловік зробив те, на що інші ніколи б не зважилися. Він вмовив дружину всиновити дітей. Чим більше дітей, воно інтересніше папі жити. У папи не приходять ніякі мислі в голову, там куди-то щось забіється. У мами, в принципі, теж. 4 роки тому сім'я Дейкун прийняла перших вихованців – братів. 17-річного Мішу і 10-річного Максима. Дітей спеціально не обирали, просто відреагували на дзвінок із соцслужби. Мама виставила двох дітей на вулицю. Ми розуміли, що які б вони не були, ми повинні їх забрати. Ми їх забрали. Можливо, на хлопцях Валя і Слава зупинилися б, якби 2 роки тому на заході для батьків-наставників не познайомилися з дівчатками-сиротами з Шахтарська, Донецької області. Я взрослий чоловік, я виходив оттуда, плакав, коли ті до любого возраста дітки підходять, тебе цілують ноги і просять: «Забери мене відсюди». І вони: «Мамочка, мама, мама», і заплітали косички, що хотіли вже те й робили. Я розуміла те, що це наші діти. Історії з минулого життя 5-річної Віки і 6-річної Лєри жахали. Не купали їх, не кормили, не перевдягали. Всі заїдали. Да. Тільки їли кусочок хліба і сімочки. І воду пили. Більше нічого. А мама і папа спали на кроваті, а ми на полу. Ми на всяких тряпках спали. За кілька місяців дейкуни оформили потрібні документи і приїхали за своїми дівчатками. Та з притулку забрали не двох, а 3 дітей. Я так сиділа, Слава стояв, і тут на коліна падає дівчинка переді мною і каже: «Мама, забери мене». Я на Славіка дивлюся, а він не знає, що сказати, і вона ноги мені обнімає. «Мамочка, невже ти не бачиш? Ти ведь моя мамочка». «Ти на мене похожа». «Я ж на тебе похожа, мамочка». 7-річна Таня проситися вміла гарно, так само, як і
командувати. Вона зайшла до нас у дім і говорить: «А тепер ви будете жити по моїм правилам». Я говорю: «А тепер розворот на 180 градусів і обратно, откуда прийшла». Вона тоді оглядається та каже: «Ну, хорошо, я приймаю ваші правила». Кілька тижнів на адаптацію, і Таня стала головною маминою помічницею. Віка і Лера – перші співачки і танцівниці в родині. Старші хлопці – відмінники і спортсмени. Окрилені успіхами дітей, за півроку Валентина і В'ячеслав прийняли в сім'ю ще двох вихованців – 10-річну Іру та 8-річного Даню. Тепер у них 8 дітей і 2 мрії – взяти ще кількох дітей-сиріт з Донбасу і для всіх своїх малих побудувати великий комфортний будинок.